чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Правило, мами з першою дитиною купують все. З другою дитиною вже все легше, вже розуміють, що і вагіни такі потрібні, та й ванночка тут тільки на 2 тижні можна і без неї обійтися, ну і так багато чого. Жаклін вже підготовила, чим вона буде ділитися, що вона передає. І це найголовніший момент. Тобто тут не мама, тут Жаклін готовить вже все, вона готова, вот, і вона вже з мамою робить і тренування, і все, вона говорить, мені понадобиться. Я говорю, окей, Джекі. Тобто вона і віджимає, це зі мною в планці стоїть. Все, вона говорить, мені понадобиться сили для бейбі. Чи зберігаєте ви дитячі реліквії? Перше вбрання, перша шапочка. У мене є коробочка із перший год її житті. В чому вона вийшла з лікарні, да? Вот перші вот носочки, перші вот ці варежки. Первое платье на день рождения, на годик, свечечку с годика. Ну, какие-то такие мелочи, это так мило. И я веду еще дневник, который вот тоже с первого дня вела. И вообще вела до беременности. Где мы летаем, где мама на тренировке. Всегда, ну, снимаем. И чтобы ребенок знал, что его ждут и что его любят. Жаклін зараз вже 3 рочки. Вона вже свідома, вже розуміє, що їй подобається, що не подобається. Чи модниця вона вже? В кого гардероб більше, в Жаклін чи в тебе? Думаю, Жаклін. Да. Но мамины каблуки, мамины туфли, мамины кроссовки. То есть ей все нравится. Она хочет, как у мамы. Вот на днях было, мы вышли, и она говорит, мама, все подходит, только сумочка розовая. А у нее все было темно-синее и белое.